Ей, всім привіт! Мене звуть Нікітос. І я вирішив створити свій власний блог. Знаєте, що я буду робити? Я буду тестити їжу. Нарешті, я буду тестити їжу. І перший заклад, в якому я тестити буду їжу, це буде Азія. Їй видана честь першою привітати мене і надати мені їжу. Так класно, щоб вся буерка зрозуміла, що у них реально класна їжа. І я хочу вже поїсти. Я вже чекаю цей момент. Ну що ж, ви хочете зі мною піти, а? Ну що ж, ходімо. Я хочу замовити італьянський рол. Так, тут з собою? Звичайно, тут. Хорошо, з напітком можна? Ні, не треба, дякую. Хорошо, присаджуйтесь. Дякую. Скажіть, будь ласка, а що входить в цей італьянський рол? В італьянський рол входить угорь, нутрі, сиром Філадельфії та словно, тобто сир. А наверх йде тостерий сир. Він запікається, виходить такий ніжний на вкус. Запікається? Тобто він буде гарячий? Так. Вау! Я вперше спробую гарячий рол. Ну що ж, цікаво, цікаво. Ви подивіться на них. Ви бачили? Насправді вони виглядають апетитно. Мені подобається їх подача. Подивіться, вони принесли мені рол і все, що тут мені потрібно для цього. Цікаво. Тепер треба скуштувати їх на смак. Клас. Ну що ж, а тепер побажайте мені смачного. Вони теплі. Це реально круто. Мені дуже подобається. Я зараз іще раз вам. Дивіться. Воно просто... Воно просто тане на язиці. Чесно кажучи, я взагалі не граю ніякої ролі. Я просто показую свої реальні емоції, які я переживаю. Це нереально круто. Мені дуже подобається. Реально. Я хочу їсти іще і ще. Раджу відвідати саме цю Азію. Реально. Навіщо їздити кудись в Київ, кудись далеко, витрачати 20 гривень на дорогу, на маршрутку, 8 гривень метро і тому подібне, якщо можна витрати максимум 5 гривень на маршруточку, приїхати сюди і скуштувати іще смачніше, ніж можна скуштувати в Києві. Реально, раджу. Не треба їздити в Київ. В буерці є все. І навіть теплі суші. Ну що, щойно я відвідав ресторан Азія. Мені дуже сподобалось обслуговування, мені сподобалось все, мені сподобалось їсти. Звичайно, мені сподобалось їсти, тому що я люблю їсти. Що можу сказати про саму Азію? Мені дуже подобається інтер'єр Азії. Він справді допомагає якось увійти в ту атмосферу, розслабитися. Мені сподобались їхні м'які диванчики. Я сів і просто утонув в них. Просто клас. Мені сподобалися італіянські чи італійські роли. Це було нереально круто. Вони теплі, вони тали на язиці. І це було саме головне смачно. Що я скажу по обслуговуванню? По обслуговуванню я поставив би оцінку 8 з 10. Насправді, мені, знаєте, оцей смак цих ролів просто перебив усе. Тому я можу поставити реально хорошу оцінку цій Азії. І я реально всім буерчанам рекомендую Азію. Куштуйте, смакуйте, приїжджайте. Не витрачайте великі гроші, щоб поїхати в Київ, якщо в буерці є те саме і навіть краще. Знаєте, друзі, блогерам буде настільки важко, ви навіть собі не уявляєте. Знаєте, прийшов в заклад, замовив собі роли, поїв. Наскільки це важко? Я не раджу нікому це пережити, але я вирішив на цьому не зупинятися. І наступний заклад, який я відвідую, буде Лео Кафе. Тому чекайте наступне відео. До зустрічі!